Медобладнання для амбулаторій передане від угорців Закарпаттю. Як гуманітарну допомогу сьогодні розподілили між амбулаторіями області. Комплекти отримали 57 сімейних амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів області. Загальна вартість гуманітарного вантажу – близько 4 мільйонів гривень. Для медзакладів Ужгородського району передбачили обладнання майже на мільйон. Усього в районі 59 лікувальних закладів, 31 фельдшерсько-акушерський пункт та 28 амбулаторій. Майже до половини з них сьогодні повезли гуманітарне обладнання. Спроможна мережа, вона існує вже дуже давно, але ж матеріально-технічний стан наших всіх закладів бажає кращого. Тому ми отримали величезну гуманітарну допомогу із сучасного комп'ютерного обладнання, яке необхідне у ході реформи теперішньої медицини, і сучасне медичне обладнання для роботи сімейного лікаря, особливо на селі. Медичне та комп'ютерне обладнання сьогодні відвезли у 14 амбулаторій Ужгородського району, серед яких, зокрема, населені пункти Велика і Мала Добронь, Ратівці, Есень, Часлівці, Коритняни, Холмок, Батва, Концево та інші населені пункти, де компактно проживають угорці. Тепер в амбулаторіях зможуть обладнати по ще одному робочому місцю для сімейних лікарів. Також привезли електрокардіографи, аналізатори крові, глюкометри, отоскопи. У нас одне автоматизоване робоче місце і працює два лікаря сімейної медицини. За рахунок отриманого комп'ютера ми можемо тепер зробити два автоматизованих робочих місця. У нас є одноканальний кардіограф, це тепер ми отримаємо новіший кардіограф. Отримаємо ліпший кардіограф. У нас трьохканальний, тут шестиканальний, звичайно, він ліпший, новіший. Отримаємо аналізатори сечі, у нас не було. Глюкометри ми маємо, отримаємо ще. В принципі, відносно відсотків, десь на 85% ми забезпечені.